Зараз 6 ранку, дружина ще спить. Не здогадується, що для неї я сьогодні готую. В нас сьогодні дуже особливий день. Почнемо з маленького сюрпризу, а далі подивимося, чи все вийде так, як я запланував. Поки всі сплять, ми відправляємося за сюрпризом для моєї дружини. Зараз подивимось, чи вдасться нам його знайти, цей сюрприз. Дивіться, що я знайшов. Дерево з інжиром. Бачите, який інжир фіолетовий? Це додатковий бонус для дружини, але не самий головний сюрприз. Сюрприз знайшли, а тепер йдемо до дружини. Дивіться, який сюрприз. Кохання, святом тебе. Дякую, що ти в мене є. А зараз ми швидко п'ємо чай, трошки перекусимо і відправляємося в нашу весільну подорож. І вас беремо також. Поїхали. Йдемо на свій автобус. Вирішили машину не орендувати, бо вчора я подзвонив і ціни дуже високі. Зараз сезон літній, багато туристів. Ціна оренди машини 75 євро на добу. То ми купили квитки на Flixbus і зараз їдемо автобусом в нашу подорож. Квитки коштували 99 центів і додатково Flixbus бере збір ще біля євро. Тому можна рахувати, що майже за 2 євро з комісією ми відправляємося в інше місто, де ми і проведемо сьогоднішній день. Йдемо пішки, вирішили не витрачати на таксі 5 євро і до зупинки ще хвилин 10, 20 вже пройшли. Краще і корисно пройтись і зекономити, звісно, 5 євро. Тут в цьому місті Армасау Депера багато будинків багатоповерхових і в літній сезон також багато людей. Біля нас недалеко знаходиться дуже популярний магазин Lidl, де постійно гарний вибір і приємні ціни. Так виглядає зупинка для Flixbus і інших автобусів, які їздять між містами, а також по самому місту. Приїхав наш автобус і всього за 1 євро. Такий великий автобус. Йдемо сідати. Такий автобус всередині. Яке в мене місце? 10, і в мене 4 сіли. Посадили нас окремо з дружиною. Я сів на 10 хай, вона на 5. Відправляємося в нашу подорож. Такий комфортний, приємний автобус. Навіть туалет є.
Забув вам сказати, яке в нас свято сьогодні. Сьогодні 6 років від дня нашого шлюбу з моєю дружиною Лесею. Тому ми вирішили сьогодні посвятити цей день собі, взяли відпочинок від роботи і їдемо подорожувати своїм ходом. Ми зазвичай так робимо кожен рік. Зараз ми вже заїжджаємо в місто Портімао. Це вже автостанція, на якій ми будемо виходити. Ми вже приїхали на автостанцію в Портімао, і цей день ми проведемо в цьому місті. Зараз ми підемо поп'ємо кави, і далі ми підемо святкувати свій день. До кафе нам йти орієнтовно також 30 хвилин пішки. І там далі вже з вами ми зустрінемося, я покажу, як виглядає це кафе. До речі, це кафе відкрив українець. І там є дуже цікаві такі кондитерські вироби, торти, як київський торт, Наполеон. Дуже смачна їжа, ми вже там один раз були. Ціни трошки дорожчі, але дуже смачно. Зараз ви все побачите. А це виставковий зал Портімао. По дорозі такий гарний парк. Річка, яка пересохла. Неприємно пахне. Різні майданчики для дітей, а також можна позайматися спортом для дорослих, тренажери. Дуже класно, що в Португалії так доглядають і роблять такі речі для людей. Приємно йти по цій дорожці і насолоджуватись такою красою. Побачили фламінго, схоже на фламінго, ідемо подивимось. Чи то вони, чи то просто лелеки. Це лелеки, а не фламінго. Але тут дуже часто прилітають сюди і фламінго. А там далеко, бачите, міст, ми через нього проїжджали. Це така міні-набережна, по якій можна побігати та відпочити біля водички. А це, мабуть, людина збирається на рибалку чи вже приїхала. Подивіться, які гарні статуї на цій набережні. Пешкадор. Це, мабуть, пешкадор, рибак, морський коник. І далі все, що залишилось від океану. Думав, що ця набережна дуже коротка, але виявилося, що вона довга і далі все йдеш і все цікавіше стає. А знаєте, чим пахне на цій набережні? Океаном і рибою. Такий приємний бріз з океану і смак, запах риби свіжої. А це моя дружина. Ми з нею вже живемо 6 років. Ви уявляєте? Дивіться, який корабль португальський. Бачите, а це рибаки розбирають сітки. Сьогодні в них буде ввечері фестиваль сардин. Але ми, на жаль, не попадемо. Якось вже іншим разом покажу. Бо в нас автобус сьогодні 17:50, тому ми не встигнемо.
Дивіться, це в них зранку була підготовка до вечора, коли буде фестиваль сардин. І зранку в них було шоу. Дивіться, навіть тут жарять сардини і зразу їдять. Гарно виглядає. Бачите, хтось їсть, а хтось дивиться, як їдять інші. А тут у людини інтерв'ю беруть. Місцеві телеканали. Дивіться, яка тут карусель є. Хто в дитинстві на такій катався? Туристи відпочивають. Всі заклади майже заповнені. Снідають, каву п'ють. В Португалії, якщо щось проводять, якісь фестивалі, то готуються дуже серйозно. Оформлення красиве, багато столів, ставлять кіоски, в яких можна купляти різні страви. Вон бачите, сьогодні до вечора готують, вон вже поставили столи, для того, щоб люди могли посидіти, поїсти, відпочити. Там далі сцену поставили. І сьогодні ввечері тут буде дуже гучно. Зараз літом зазвичай дуже проходять багато фестивалів в різних містах. Навіть в нас, біля нашого будинку, фестиваль проходив також, де можна було прийти, рибку з'їсти, м'ясо спробувати, цікаве, смачне, щось нове, що ти ще не пробував. Та і, звісно, це все запити смачним португальським вином чи пивом. Хто що любить. Так виглядають вулички Портімао, суд, будинки багатоповерхові. Це одне із найбільших місць в Алгарве. І також багато тут живе наших українців. І не тільки. Підходимо до цього кафе, подивимося, що там смачне буде. З'їмо, поп'ємо кави, посидимо, трохи зарядимо телефон, для того, щоб вам показати більше. От так виглядає мій друг, надійний партнер і кохана людина. Бачите, які нам не повинні принести? Подивіться, який великий шматок. Ого. А ціну скажу після того, як ми його з'їмо. Закінчили ми поїдання свого Наполеона та випили каву. І вартість за все 11,50. Наполеон нам обійшовся 7,51 і 2 кави 4 євро. Як ви вважаєте, це дорого чи дешево для такого закладу в Портімао? А на тій стороні вже місто Ферагуда. Невеличке таке теж. Портімао, звісно, більше, в 5 разів, мабуть, а Ферагуда набагато менше. Подивіться, де лелека собі дім зробив. А це музей. В цьому музеї показують, як раніше переробляли рибу, також робили консерви. Саме місто Портімао дуже славиться риболовним промислом та виготовленням консерв. А в цьому місці вони транспортували рибу з океана в таких кошиках наверх до самого заводу, де вже далі займались переробкою і фасуванням
і відправкою вже до магазинів. Бачите, кошики прямо заходять у вікно, і там їх знімають і висипають рибу прямо на стрічку. Тут показується, як жінки перебирали рибу, сам конвеєр, витягали з таких кошиків і клали на стрічку. Трохи прогулялись і вирішили зайти в ресторан, який в Португалії називається буфет. Тут можна брати все, що ти хочеш, особливо морепродукти. Дуже смачно і ти платиш за вхід 15,95 за людину. Вечеря. Вечеря 18,95. Для дитини дешевше. Зараз виберемо собі місце і підемо брати собі їжу. Підемо, візьмемо собі, що ми будемо їсти. І, звісно, зараз я вам все покажу. Беремо собі суші. Тут великий вибір. Можна різні брати. По одній штуці різну візьмемо. А це для тих, хто вдома погано їсть. Можна замовити сердельки, з'їсти, м'ясо, піца. Бачите, дружина сьогодні з 2 тарілок їсть. Бо ти мене не годуєш. Сьогодні їй можна, в неї сьогодні 2-8 березня. Нормально нарізали. Навіть хамон є, хто хоче, може підійти, сам собі І нарізати. згристи. Дивись, які яйця там. Дивіться, який великий шматок м'яса. Грибочки. Ти будеш? Так, трошки візьму. Фаранго – це куряче м'ясо маленькими шматочками. Рибка, креветки, чищені креветки. Ой, я буду чищені креветки. Яйця для тих, хто вдома не їв. Що таке перена дира, хто знає? Якась жаба. Може це жабічі лапки? Тут гарнір, рис, вермішель, пельмені з курицею, Гьози. різні морські тварини, кальмари, ракушки, червона риба. Бодік, дивись, які радості. Так, дуже смачно сиром. виглядає. А тут знаходяться старі морепродукти, які можна взяти і віднести, і тобі тут приготують. Відносиш до тих людей, і вони тобі жарять і готують. Також можна сире м'ясо взяти. Любе, яке захочеш. Овочі, фрукти. Ні, краба я не хочу. Бачиш, молоко спеціально. Так. Тут є молоток такий, можна розбивати панцир краба для того, щоб діставати м'ясо. Все, їжі набрали, повні 2 тарілки. І тепер йдемо їсти. Отак виглядає моя тарілка. Зараз поїмо, вип'ємо пепсі без цукру, хтось водички поп'є і підемо гуляти далі. Все поїв, а тепер найголовніше. Я ніколи в житті це не пробував. Гадайте, що це, хто знає? Чия ця лапка? Це жабіча лапка, яку я зараз в прямому ефірі спробую. І скажу свої почуття і поділюсь з вами смаком. Смак звичайної курки. Навіть не відрізниш від курки. Тому будьте обережні. Якщо вам наступного разу будуть давати щось схоже і скажуть, що це курка. Смак точно курка. Така ж смачна, м'яка і багато перцю.
Я не думав, що колись буду жабу їсти. Частини жаб. Я ніколи в житті не думав. Мабуть, скоро змію буду пробувати. Тараканів точно не буду. У тебе що там рабан в тарілці є? Дуже смачна лапка. Що вам сказати? Було дуже смачно. Дякуємо цьому місцю, в якому ми пообідали. І йдемо далі. Розрахуємось і поїдемо за подарунками. І саме цікаве, поїли в китайському ресторані і заплатили за все 36,80. Ми ще додатково взяли одну банку Pepsi 0,5 і звичайну просту воду. І по 15,90 заплатили за двох за вхід. Як ви вважаєте, це дорого чи дешево? Закінчується наша подорож приємним бонусом. Ми з дружиною обмінялись подарунками. Дружина мені подарувала такий годинник. Я повернувся зараз до бігу і готуюсь до марафону. А дружині ми купили такі кросовки Філа. А зараз ми підемо ще з'їмо по морозиву і їдемо додому. Приїхали додому, находились, нагулялись. Зараз з'їмо диньки, будемо дивитися кіта. Вам бажаю гарного вечора. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових відео.